На території Миколаєва вже більше місяця працює низка волонтерських штабів, які допомагають населенню в умовах повномасштабної війни продуктами, ліками та іншими необхідними речами. Так, в Інгульському районі організували цілий центр гуманітарної допомоги, який сформували на базі однієї з протестантських церков. З перших днів люди просто туди приходили причекати обстріли, згодом там почали роздавати пайки, але найважливішою роботою стала евакуація людей. Це були легкові машини, ми такі каравани робили, десь 8 машин, коли нам треба було 60 людей відправити. Значить, ми збирали таких добровольців. Да? Але потім у нас є такий християнин, фермер, бізнесмен Адам Мефодійович Мельник, він дав нам автобус, він нам допомагає дуже серйозно вивозити людей, привозити гуманітарну допомогу. Також гуманітарний штаб вирішив допомагати і Миколаївській обласній дитячій лікарні. Дізнаються, що потрібно маленьким пацієнтам найперше, та будь-якими способами це знаходять. Шукають навіть за кордоном. В цьому їм активно допомагають різні організації. На жаль, запаси закінчуються надто швидко. Памперси, мало того, їм категорично не вистачало перев'язочних матеріалів. І все, що було у нас в гуманітарної допомоги, максимально, от дитяче молоко, реанімація младенців, ми все, що могли, туди поставили. І кінця, я не знаю, нету, їм треба, треба і треба. Много мамочок, які залишились просто одні. Мужья в теробороні, ми здесь. Загалом по місту ситуація з гуманітарною допомогою задовільна, каже депутат Миколаївської міськради Максим Коваленко. Вчаться опрацьовувати все швидко та охопити якомога більше людей. Також звертає увагу і на великі черги за гуманітаркою, тож прохає городян дати можливість отримати її тим, хто цього дійсно потребує. Фур багато приходило, і ми не знали, що робити, але зараз все чітко. Фура прийшла, ми розподілили, ми маємо списки вже нужденних, кому потрібна ця допомога. І фактично ми вже день, два, три і робимо з фур вже безпосередньо до людей. Що можу сказати? Всім все вистачить. По-перше, не потрібно робити запаси. Запаси робить тільки міськрада. І фактично ми, коли вже буде безумовно велика потреба, ми будемо це роздавати. Від перших днів повномасштабної війни і до сьогодні гуманітарний штаб роздав 2,5 тисячі пайків та евакуював до інших міст, сіл та країн близько 600 осіб. Робота продовжується. Для цього тримають зв'язок з організаціями в різних містах та спільними зусиллями намагаються допомогти якомога більшій кількості людей. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для НІС ТВ.